перший на Закарпатті центр масової вакцинації запрацював у Подіюні минулі вихідні. Самого ранку тут вишикувалися величезні черги охочих щепитися від ковід. Ми позвонили, то що ми в Дії, і мені дзвонили, і смс прислали. Коли ми в березні? В березні ми зареєструвалися на вакцинацію через Дію. Поки краяни чекають, мобільна бригада медиків готується. Тут є холодильний лімен. У нас тут стоїть вакцина у коробочці. Потримай, будь ласка, бо в мене впало все. І тут обов'язково має бути градус. Лікарі готові. Охоті щепитися почали заходити. Спочатку записують їх дані. Згодом медики збирають анамнез. За анамнез збираємо короткий і даємо дозвіл на вакцинацію або не даємо дозвіл на вакцинацію. Все. Почали роботу, бачите, вже є досить. Першим, хто вакцинувався, став ужгородець Іван. Чоловік ще в березні записався на вакцинацію проти COVID-19 через додаток «Дія». Додатку «Дія» прийшов повідомлення, зареєструвався і прийшов. Думаю, потрібно. Тим більше є можливість, що це не зробити. Чоловіка вакцинували. Тепер йому потрібно чекати півгодини після вакцинації, аби медики впевнилися, що в нього немає алергічної реакції. Лікарі кажуть, наразі на Закарпатті випадків алергії не зафіксували. Вакцинують препаратом CoronaVac. І перша, і друга доза переноситься добре. Ну, антитіла виробляються через 14 днів, тому 14 днів треба, щоб людина ще себе берегла. Прийшли вакцинуватися сюди і жителі з усієї області. Пан Золтан разом із дружиною приїхали з села Дерцин. Через інтернет узнали, що відкриють пункт щеплення і вирішили приїхати. Восени перехворів ковід і просто другий раз вже не хочеться. На сьогодні проти коронавірусу в області вакциновано близько 50 тисяч краян. Є у нас і ті, що записалися і згодилися прийти через мобільний додаток «Дія». Є й такі бажаючі через додаток «Дії», що ми встигли продзвонити, то записалося біля 300 чоловік на сьогодні. Відповідно, не відмовляємо нікому, якщо хтось має бажання вакцинуватися. Головне прийти і захистити себе. Поки що ми використовуємо виключно CoronaVac. Подальшому ми будемо чекати інструкцію від Міністерства охорони здоров'я. Якщо нам дозволять використовувати якусь іншу, то відповідно ми будемо діяти до інструкцій. Центр масової вакцинації в Ужгороді працюватиме з 9 до 17 години щосуботи та неділі. Щепитися від коронавірусу тут мають змогу всі охочі.